Всім доброго дня! Хочу розказати про своє невеличке захоплення. Ми мешкаємо в міській квартирі, але хочеться, щоб було щось зелененьке. І от в мене отакий от малесенький садочок на підвіконні. Я, на жаль, зовсім не розуміюсь на рослинках. І вони в мене, в принципі, всі з'явилися випадково. Ось оці. Ми знайшли у парку, обрізали живу огорожу. І мені стало шкода таких маленьких, гарненьких їх викинули. Я собі нарвала таких гілочок і просто запхала в землю ще минулого року. На диво, вони більшість проросли, дали корінчики. Деякі навіть викинули такі зелені бурульки вже новенькі. Google каже, що це тис. Але я хотіла запитати у тих, хто в цьому розуміється, хто займається рослинками, що це таке біле на землі, щось невідомо, що це мені таке. Я їх просто поливаю. Це, власне, весь догляд, який я можу їм запропонувати зі своїми знаннями. І в мене ще отакі ось є рослинки, оскільки в мене є дітки, то вони бачили, що щось в мами росте, і ми почали пхати всі зернятка, які були, і від абрикос, і від яблучок, і від груш, і від лічі. Почали пхати в землю, і тепер у нас щось проросло. Головне, власне, питання в тому, що це проросло, і що тепер з цим можна зробити у міській квартирі. Бо росте воно добре, але мені щось здається, що йому вже місця мало. Зараз ось ці такі великі рослинки я буду намагатися розсадити просто в більшу тару. От вони всі вже з корінцями. І хотілося б почути ваші поради, що взагалі з ними можна далі зробити у міській квартирі, скільки їх можна ще буде так тримати, і чи обов'язково щось з цього пересаджувати у ґрунт. Далі покажу процес, як я, власне, пересаджую, і буду вдячна за ваші поради, якщо ви порекомендуєте, як це робити правильно. Для пересадки я взяла отаку звичайну ґрунтосуміш, підготувала обрізану 5-літрову банку з дірочками. І розсаджувати рослинки, мабуть, буду просто за зовнішнім виглядом, схожі до схожих. Щоб їм там було побільше місця, і щоб хоча б приблизно одні і ті ж самі рослинки росли одна біля одної, бо я не знаю, наскільки вони взагалі добре себе почувають поруч. Гарненько промочила всі рослинки водою. І тепер буду розбирати, щоб не пошкодити корінці, оскільки бачите, що тут декілька рослинок. Ну, власне, це сталося так, я розумію, тому що зернятка пхали малята, і пхали куди бачили. А потім вже проросло, що проросло. Буду зараз намагатися його охайно розібрати. Навіть не знаю, як це розплутати. Отут, я думаю, видно, що корінці одної рослинки якось сплелися з корінцями іншої. Ну, вона їх так обняла з двох боків. Ну, зараз буду спробувати діставати, щоб нічого не пошкодити. Може, щось і вийде. Ось це все ховалося в одному горщику. Дослідним шляхом вдалося з'ясувати, що це лічий прорісток. Цікаво. І один ще ховався. Отакий маленький. І 4 маленьких невідомих рослинки. Ось така краса вийшла після розсадки. Там, де були зовсім малесенькі, я все-таки посадила по 2 в один стаканчик. Сподіваюсь, що вони всі переживуть
цю пересадку. І дуже сподіваюся на ваші поради з тим, що з ними робити далі в умовах міської квартири. І як з ними далі працювати. І взагалі, що воно таке росте. Бо окрім лічі, так з'ясувати нічого не вдалося. Особливо ось ця рослинка. Їй щось тільки дві виросло, другий трошки він піджовтів. І ось отакі рослинки, теж неясного походження. Бо згадати зараз, які зернятка діти запхали у землю, невідомо. Так що підкажіть, будь ласка, у коментарях. Ставте лайки, якщо вам сподобалось відео. На нашому каналі ми розказуємо про наше повсякденне життя багатодітної родини і про свої цікаві експерименти. Бувайте!